Колишніх не буває, ну наших ветеранів виконкому, управлінь, відділів, які працювали під егідою виконкому. У нас такий був начальник управління праці, ви знаєте, Данченко Михайло Миколайович. Сьогодні йому нас зозуля накувала 75-ту річницю. Оцей він. Оцей він. Михайло Миколайович, ілі по-нашому, просто Міша, я вдячний долі, що звела нас і там робили ми разом на різних ділянках в органах місцевого самоврядування. Дуже приємні спогади. Михайло Миколайович, хочеться привітати вас, приєднатися до цих прекрасних слів, які Микола Трохимович сказав, побажати міцного здоров'я і передавайте ваш досвід і знання, заходьте, двері відчинені, у мене так точно завжди відчинені. Сядемо, поспілкуємось, може у вас якісь думки, може якісь є задачі до міської влади, міського голови. Завжди двері відкриті і радий буду вас бачити. З повагою і з днем народження. Дай Боже здоров'я вам. І знову здоров'я, з повагою. Такий скромну грамоту виконавчого комітету нагороджується Данченка Михайла Миколайовича, ветерана праці, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну участь у громадському житті міста та з нагоди 75-річчя від дня народження. Дай Боже здоров'я! Ювіляру! А ну-ка, гриву. Під білі брюки. А він причесався, диви. Ти смотри, молодця. В першу чергу хочемо нагородити вас грамотою за багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у забезпечення та зміцнення соціального захисту населення, активну участь у громадській діяльності та з нагоди ювілейної дати. Будь ласка. Раз. І ми вам підготували таку чудову адресу. Від себе особисто хочу висловити велику подяку, бо саме ви перший керівник, з якого я почала свою трудову діяльність в соціальній сфері. Як наставник, як батько опікувались нами, допомагали, захищали. За це вам велика вдячність. Я і весь колектив. Сьогодні десятиріччя, які пройшли, зустрічаю славний ювілей Михайла Миколаївича. Так доля розпорядилася, що я десятки років в дружбі, в тісній співпраці і великій роботі з Михайлом Миколаївичем. Мої года, моє багатство. Дорогий, шановний Богом і людьми Михайло Миколаївич, здоров'я, щастя зичим не на рік. На все життя вам бажаємо щиро, щоб лагідним і щедрим був ваш вік, з добром, любов'ю, радістю і миром. Дякую. З днем народження! Дякую. Яка це чудова, яка це лагідна, добра, турботлива людина. 75, а що таке 75? Це тільки 5 раз по 15. І все. Або 7 по 13. Це зовсім не вік. Так що міцного вам здоров'я. Спасибо, спасибо, Валя. Дуже велику допомогу він оказував і ветеранській організації. За що, Михайло Миколайович, я вам можу сказати, дуже велика вдячність вам. Молодець ви. Я б у нас там не було, шановні, але ж в моєму житті було так. Я вже казав, людина і закон. Після школи, я вам кажу, армія, прикордонні війська, узбекський погранотряд, сама жарка точка Союзу, це я вам точно кажу, і 3 роки. Отслужив, маю медаль за відзнаку Горзграніці Союзу, тоді була сестерніше. Це бойова медаль, вона вішається за медалю після відповіді. Оп'ять прийшов на марзавод і одразу Київський політехнічний інститут. Після інституту завод
військовому партії, я вам казав, що це здання Куреця, один із учасників був моєї роботи. Да. 20 років СМРЗ, потім п'ять тут. Відпрацював до 70 років. Все в людях. Дай Боже здоров'я вам, Микола. Спасибо.